Ось це звернення наприкінці квітня записала очільниця Словаччини Зузана Чапутова. Російські солдати і командири, і всі, кого це касається. І сліво, що чувствуєте в собі, хоча б остатки чоловічності, оживіть її і покінчіть з цією ужасною війною. Звірства, вчинені окупантами у Київській області, вона побачила на власні очі у Бородянці та Ірпені. Щоб допомогти Україні захиститися, президентка сусідньої держави не обмежилася полемікою. Як ви всі знаєте, ми постачаємо Україні оборонну систему С-300, а також засоби для розмінування, а найближчими днями доправимо гаубиці. Зброя, гуманітарна допомога, прихисток біженців і поміч у документуванні воєнних злочинів. Це лише частина рішень на користь нашої держави, які ухвалила перша жінка президент Словаччини. Зузана Чапутова – захисниця жертв насилля і в минулому очолювала проекти з надання допомоги знедоленим. Переконана, що ліберальна демократія, яка гарантує всім рівні права, є найефективнішим інструментом для захисту меншин. В Європі сформувалася справжня політична жіноча коаліція на підтримку України, і на її чолі Урсула фон дер Ляєн. З першого дня Європа була на боці України зі зброєю, коштами, гостинністю для біженців і найжорсткішими санкціями, які будь-коли бачив світ. А вже наступного дня фон дер Ляєн була у Києві. За послідовну підтримку нашого народу Володимир Зеленський нагородив її орденом Ярослава Мудрого. Урсула фон дер Ляєн – перша жінка, яка очолила Єврокомісію та Міністерство оборони Німеччини. Пішла стопами батька, який обіймав високі посади і в Бельгії, і в Німеччині. Урсула спершу навчалася в Лондонській школі економіки та політичних наук, потім кардинально змінила плани і вступила до медичного університету, і паралельно почала політичну кар'єру. 2001 року доктор фон дер Ляєн ухвалила особисте рішення, що вона може найбільше вплинути на світ, вибравши кар'єру в політиці. З 2005 по 2019 роки фон дер Ляєн обіймала посади федеральних міністрів у Німеччині. Спершу вона очолила Міністерство у справах сім'ї та молоді. Її гаслами стали слова «більше дітей у сім'ях» та «більше сімей в суспільстві». Що я зробила, так це представила три принципи. Молоді пари з освітою, які хочуть мати дітей, потребують трьох речей. По-перше, їм потрібен час зі своїми дітьми. Їм потрібні гроші та інфраструктура, яка їх підтримує. І вона знала, про що говорить, бо на той час уже була мамою 7 дітей. І це не стало на заваді її блискучої кар'єри. 2013-го Урсула стала першою жінкою на посаді міністра оборони Німеччини. Після 6 років в оборонному відомстві очолила Єврокомісію. Привітна, тендітна і усміхнена Урсула фон дер Ляєн – це залізний борець за демократичні цінності. Велика Британія стала надійним союзником і хорошим другом України. Лондон приймає українських біженців, тренує тисячі наших солдат, надає військову і фінансову допомогу. Дружба України і Британії почалася за прем'єрства Бориса Джонсона. Утім, вона продовжується вже за головування Лі Страс. Її позиція щодо України була чіткою ще коли вона очолювала МЗС. Зараз дуже важливо, щоб ми продовжували тиснути на Володимира Путіна, постачаючи Україні більше зброї, посилюючи санкції. Ліз – третя в історії Британії жінка-прем'єр. Своїм виборцям вона обіцяла скоротити податки, відмовитися від застарілих законів ЄС та, найголовніше, відродити популярність консервативної партії. Хоча у юності Трас була ліберал-демократкою, підтримувала легалізацію канабісу та скасування монархії. Пізніше вибачилася за ці свої переконання. У парламент Трас увійшла в 2010 році як депутатка від провладної консервативної партії і швидко просунулася кар'єрними сходами. Ліз уже 22 роки щаслива у шлюбі з бухгалтером Гіо Лірі, у пари двоє дочок. Спільне приготування їжі серед улюблених гобі нової британської прем'єрки. Добре готує стейки, хоча неодноразово освічувалася в коханні до піци, пишуть таблоїди. Союзників Україна має і в Букінгемському палаці. Покійна її величність Єлизавета ІІ була символом незламності британців у часи їхнього опору нацистам. В останні ж півроку свого життя вона підтримувала Україну, хоч, відповідно до королівських правил, не могла прямо висловлюватися. Коли повномасштабна війна в Україні тільки розгорталася, Єлизавета ІІ продемонструвала кілька символічних жестів. Найперше зробила щедру пожертву із особистих коштів Комітету надзвичайних ситуацій у Британії, який допомагає українським біженцям. Пізніше, під час зустрічі з канадським прем'єром, на столі її величності стояла ваза з синьо-жовтими квітами. Годі й казати про самі образи королеви, де домінували жовтий і синій кольори. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».